На годиннику 11:10 біля обласного будинку праці на цю хвилину близько 70 людей оформлюють допомогу у зв'язку з припиненням діяльності під час карантину. Про це розповіла речниця обласного центру зайнятості Олена Рак. Підприємець Тернопільського центрального ринку Володимир Гуриш разом із дружиною заповнює документи. Каже, не працювали 3 місяці. Втратили дуже багато, бо пішли в карантин з 18 березня. Так як жінка працює продавцем непродовольчих товарів, а тобто продає взуття, то нам пропав практично 2 сезони. Осінньо-весняний сезон взуття і мається зимовий, бо ми не закінчили. Підприємиця Оксана Зюбровська теж працює на центральному ринку. Жінка каже, перелік документів для отримання виплати дізналася на сайті служби зайнятості. Клопітка справа, потрібно заяву про припинення діяльності, тобто наказ, сама на себе я маю писати цей наказ, це наказ про відновлення діяльності, потрібна довідка по квитанціях по сплаті ЄСВ і потрібна відомість по кількості робочих годин. Ніби так звучить воно нескладно, але такої, скажімо так, достовірної інформації, поки не надасть нам кваліфікований працівник, то отримати неможливо. Документи підприємці заповнюють на вулиці. Працівники центру їм в цьому не допомагають, каже тернополянка Тетяна, яка не назвала свого прізвища. Можна того вийти і всім пояснити, що робити людям і як заповняти, які бланки треба. Кидайте під порогом собі бумажки, і ті бумажки просто хтось може прийти і забрати. Та тут наші дані. Розумієте, хтось прийде і відкриє кредит на наші дані. Працівниця Тернопільського міськрайонного центру зайнятості Ольга Михалків каже, спеціалісти центру не допомагають заповнити документи, бо дотримуються карантинних обмежень. Вона розповіла, як подають і опрацьовують документи. Якщо роботодавець знає, хто його спеціаліст зразу, то відповідно він віддає йому. Якщо людина ще не знає, тому що вона не зверталася за необхідності, не було в неї центр зайнятості, вона залишає в скриньку. На спеціалісти щогодини приходять, забирають пакет документів і роздають спеціалістам. Десь дається година-дві спеціалісту для того, щоб він перевірив документи, правильність. Коли вже спеціаліст оглянув, телефонує до роботодавця, каже, що все гаразд, пакет документів збирається і передається в обласний апарат на засідання комісії. Це дається десь 3 дні для того, щоб комісія відбулася, перевірили все наявності, відповідно, десь тоді, тижневий термін, тоді можливе перерахування. Якщо документи заповнені неправильно, їх можна переоформити протягом 5 днів, каже директор міськрайонного центру зайнятості Анатолій Куриляк. За його словами, також документи можна подати онлайн. Звернутися до центру зайнятості із заявою на виплату можна не пізніше, ніж через 90 днів з моменту призупинення роботи. У нас закінчується 90 днів з часу зупинення нашого ринку. Тобто це якраз хтось там пізніше, хтось швидше, можливо, зупинився, але, як ви пам'ятаєте, ринок зупинився 17 березня, тому у нас так в один день всі захотіли прийти. Грошову компенсацію для себе підприємці оформляють 6 червня, розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. За її словами, за цей час заяви на грошову допомогу написали 164 людини. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.